Розпочинайте осінній ранок 24 жовтня у компанії програми «Ранко на тисі». Цьогорічний велосезон був багатим на нові змагання. Про їх підсумки розповість наш ранковий гість Артем Топченюк. Також до нас завітає Раміро Аріста, диригент-аргентинець разом із Вікторією Свалявчик. Вони розкажуть про спільний проект із симфонічним оркестром Закарпаття. Тож не пропустіть найцікавішого вже завтра з 7:00.